Я, когда впервые познакомилась с мамой, я прям почувствовала то, что это прям реально мама. Як ми познайомилися з мамою, то було дуже, не знаю, прям такі відчуття радісні. Вона добра, красива, умна. Вона завжди допомагає, завжди вислухає. Кожному б хотілося бути такою мамою. Я люблю свою родину за велику підтримку у всьому, що мене зацікавлює. Мені в моїй новій родині подобається те, що ми дружні. Мені читають сказки на ніч. Якщо в мене буде якась складність, я можу звернутися до батьків. Постійна підтримка – це дуже круто. Я тепер маю все, що мені треба. Я маю родину, маю брата, яких дуже люблю і ціную.